З плакатами в руках освітяни Великоберезнянщини перекрили дорогу. Дати можливість, значить, навчатися, значить, в даній школі дітям, які хворіють, значить, часто, серцево-судинні захворювання, верхні дихальні шляхи. Зібралися із самого ранку, аби вкотре просити обласну раду не ліквідовувати Великоберезнянську санаторну школу-інтернат. Дітей розігнати, вчителів розігнати. Все. От ми вирішили пройти таким мирну акцію попереджувальну для того, щоб захистити інтереси дітей. Вчителі б'ють на сполох, адже під питанням залишається, де оздоровлюватися дітям із проблемами органів дихання. А навчається у школі наразі понад 140 учнів. Не знають, куди податися, якщо школу закриють і вчителі. За межами ми не можемо знайти. Для нас це важко доїздити буде в Ужгород або ще десь інде шукати роботу. Доля дітей нікого не цікавить. Напевно, повинні десь чи на вулиці, чи де, бо діти складною дуже дитячою долею. Нагадаємо, цей заклад існує із 63-го року. Тут навчаються, лікуються та проживають діти із неспецифічними захворюваннями органів дихання. На базі школи є санаторій, де щодня учні отримують відповідні процедури. День у школі вони отримують всі процедури, вони навчаються, всі процедури лікувальні і вечором йдуть додому. У нас є харчування п'ятиразове. І є всі умови створені для того, щоб дітки проживали. Питання про ліквідацію школи постало ще минулого року, адже згідно закону про освіту подібні школи мають закрити або реорганізувати до 2024 року. Та освітянам навіть не дали змогу трансформувати заклад. Ще у лютому депутати проголосували про її ліквідацію. Згодом на порядок денний сесії винесли питання про припинення процедури ліквідації. Однак тоді ж проект не набрав потрібної кількості голосів. А як зберегти заклад, у школі знають. Ми пропонували свої варіанти. Це проведення, це спортивного ліцею, тому що ми маємо спортивний зал, ми маємо спортивні площадки, ми маємо ще один зал, який пристосований до спортивного залу. Тобто вся матеріальна база відповідає. Крім того, ми пропонували мистецький ліцей. А мистецький ліцей більше імпонував нам, тому що наші дітки люблять малювати, люблять танцювати. Вже завтра обласні депутати знову зберуться на черговому засіданні і вирішуватимуть долю школи. Вчителі вірять, що школі дадуть шанс на життя.